Минулої доби через наш регіон пройшов хвильовий атмосферний фронт. Інтенсивними грозовими зливами, місцями зі шквалистим посиленням вітру, він відмітився лише на південному сході Черкащини. Епіцентром негоди стала Смілянщина, де за 3 години випало 44 міліметри дощу, а це 73% місячної норми липня. Це перші ефективні дощі за 2 місяці. Втім, ступінь засвоєння такого дощу лише у межах 30%, а решта йде на стік, повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань.